8-9 травня Україна традиційно вшановує День пам'яті та примирення і День перемоги у Другій світовій війні. Символом Дня примирення та Дня перемоги в Україні став червоний мак. З одного боку він уособлює квітку, а з іншого – кривавий слід від кулі. Виготовляють червоні маки з паперу або тканини і розміщують на одязі на лівій стороні грудей, ближче до серця. Пам'ятайте про тих, що безвісти пропали. Пам'ятайте про тих, що не встали, як впали. Пам'ятайте про тих, що згоріли, як зорі, такі чисті і чесні, як повітря прозоре. Благослови, Господи, нашу країну, даруй нам мир і даруй перемогу над ворогами. І захисти наших вояків, які зараз там на передовій охороняють наш мир тут, Господи.